Коли закінчиться війна, чи будуть повертатися люди в Україну? По закордонах нині живуть близько 7 мільйонів українців. Сумчанка Анастасія Маркова з початком повномасштабного вторгнення опинилася в Німеччині. Говорить, спочатку було дуже складно. Все чуже. І невідомість просто лякала. З часом, звісно, я звикла. Хороша країна, хороші люди. Да, ну, у них інший менталітет. Буває важко. Але, ну, що сказати, я звикла вже до цього, але Україна – то найкраще місце для мене. Пані Анастасія говорить, у німців, напевне, різне ставлення до українців, але до себе вона зустрічала тільки добре ставлення. Ось, наприклад, декілька разів їздила у потязі в Німеччині, і зі мною сиділи німці, це різні люди були, і жінки, і чоловіки. І кожна людина залишила мені номер для того, щоб якщо мені потрібна буде якась там допомога, щось підсказати, щось десь сходити зі мною, тому що я там німецьку не розумію. Вони мені залишали свій номер телефона і, ну, якби, я не знаю, наскільки це було, наскільки вони чекали, що я їм подзвоню, але, ну, такі ось моменти були. Біженців-українців в Німеччині дуже багато, і більшість дуже активні. Настя говорить, вона з друзями не пропускає жоден мітинг чи акції протесту, бо Україна понад усе. Згадує свій передостанній мітинг в Німеччині. Коли Олаф Шольц, оце вже було в Берліні, він не захотів нам давати славнозвісні леопарди. І що зробили українці? Вони через пару годин після цього, цієї заяви вийшли до офісу Олафа Шольца і зробили, ну, я не знаю, це ми зробили, чи може ми якусь, якби, свою частинку до цього внесли, але ми стояли там за леопарди, кричали, і він виходив, ми його бачили, як він стояв у своєму кабінеті і дивився. І ми стояли там ось з 5-ї години, мабуть, години 3-4, кричали, і наступний, там, через 2 дні, вийшла новина, що, ну, Німеччина погоджує відправку леопардів. Тому, ну, я вважаю, що ходити на мітинги важливо. На річницю війни була велика демонстрація в Дюссельдорфі. Анастасія говорить, це забути неможливо. Останній мій мітинг в Дюссельдорфі – це був марш, марш свободи. Це так його там називають. Там були і українці, і німці, іранці, до речі, дуже часто приходять на наші мітинги. Ось. І ми йшли, це була хода з довгим прапором України. І ми йшли через таке, це була субота, субота. Ми йшли через таку вуличку, там в Дюссельдорфі є вуличка, де німці зазвичай в суботу або там в неділю п'ють пиво, там розмовляють, їх там багатенько. І ми йдемо вже, оце кричимо «Слава Україні», там «Героям слава». І в якийсь момент я повертаю голову і дивлюсь, що німці просто починають ставати і аплодувати нам. І вони теж кричали «Слава Україні!». І, ну, і мене так розчулило це, я почала плакати, ми почали кричати там «Данке Дойчланд!». Це ось такий прям момент, який я, напевно, запам'ятаю на все життя, тому що, так, ми ходимо, кричимо, зрозуміло, тому що, ну, від нас залежить, що взагалі відбувається. Ось, але те, що навіть інша країна, навіть те, що може їм там не подобається, що нас багато, може там, ну, різні ж люди бувають, це зрозуміло. А ще вона з друзями, сумчанами, вирішила, треба самим ще якось допомагати країні. Почали збирати українців на вікторину. Вхід від 5 євро. Запитання про Україну і все українське. Музика, література, історія. Результат є. Збираємо гроші і відправляємо їх на Збройні Сили України. Війна багато що змінила, перевернула в свідомості. Наприклад, ставлення до української мови. Для мене стало прям принципово розмовляти в Німеччині українською мовою. Коли я чую російську мову в Берліні, у мене зжимається серце. Мені, ну, я одразу відчуваю себе незахищеною. Я одразу, ну, в якийсь бій готуюся.
Ось, а коли люди розмовляють українською, навіть якщо погано, навіть якщо дуже погано, я їх одразу ідентифікую як українців і все, все. Ну, фух, да. Фух, це не росіяни. В сумах я чую загалом російську мову, але якщо я там в маршрутці, не знаю, по телефону, десь в магазині, я починаю розмовляти українською мовою, зі мною суто українською мовою мені відповідають. А взагалі бути вдома, каже Анастасія, в рідному місті – це як мрія. Я навіть тривог не чую. Да, буває моторошно, я не буду цього приховувати. Там, буває іноді зненацька підстрибую від звуку сирен, особливо коли там ще й новини починаю читати, там щось десь вилетіло. Ось, але не знаю, поряд з рідними в рідному місті якось навіть спокійніше. Коли я приїхала в Суми, я прям заїжджала на автобусі, і перша моя думка була: «Боже, чого так чисто?» Реально, ну, я одразу подзвонила мамі і кажу: «Мама, в Сумах, напевно, там 5 разів чистіше, ніж в тому ж Берліні». І все-таки Європа чи напівзруйнована Україна? Вибір таки зробити доведеться. 100% повертатися. У мене, як і до війни, ніколи не було бажання або якоїсь мети переїхати в іншу країну. Я розумію, що якщо я зараз знайду роботу в Німеччині або там в іншій країні, то воно ще більше мене загрузить і буде ще більше важче повернутися назад. А я все ж таки живу думкою про те, що я повернуся. Ця вона ідея, вона якби в мене живе. І тому ніякі там гроші в 10 тисяч євро, хоч в 15, хоч в 1000, мене не приваблюють. Я вважаю, що я можу і реалізувати себе як і людина, як робітник, як все, що можна в цьому житті, і в Україні, і буду щасливою. Ось така вона, наша суперова сумська молодь. Українське майбутнє, гордість і велике натхнення.